Презентація результатів аналізу передвиборчих програм політичних партій та відзначення річниці заснування посту для військовослужбовців. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Сьогодні у Миколаєві презентували результати аналізу передвиборчих програм політичних партій, які заснувала громадська організація «Центр ЮА». Створений інтернет-ресурс містить стислу інформацію щодо позицій 12 топових партій у 25 напрямках політики, таких як міжнародні відносини, бізнес, повернення анексованого Росією Криму тощо. Щодо міжнародної політики, не всі партії мають своє бачення. Тобто тут щодо України і ЄС, так, ми говоримо, що партія «Батьківщина», партія «Свободи», «Голос», «Солідарність», вони пропонують членство в ЄС. А «Самопоміч» – розширена співпраця з ЄС. Бачимо, що три партії не мають своєї позиції щодо цих пунктів. Далі, про що ми можемо говорити? Це війна і взаємини із Росією. Ми бачимо те, що, наприклад, партія «Голос», ось тут ми бачимо, тобто вона пропонує безкроковна деокупація окупованих територій. Регіональна представниця громадської організації «Центр UA» Тетяна Степанова говорить, аналітика показала, що кілька політичних сил щодо деяких напрямків не мають визначеної позиції або не пропонують конкретних дій. Щодо виборів в парламент, ми можемо говорити, ми аналізуючи 12 партій, ми можемо говорити про те, що не мають своєї позиції партія «Батьківщина» та партія «Свобода». І це дуже дивно насамперед, тому що ці ключові, також партія «Європейська солідарність», це ключові партії, які 100% входять в топ-10, в топ-12 за всіма соціологічними опитувальниками, і вони не мають позиції. Ще ми що зробили акцент, що партія «Батьківщина» по дуже багатьох ключових сферах не мають своєї позиції чи максимально нейтрально говорять про це. Щодо правосуддя та справедливості, партія «Європейська солідарність» пропонує перезавантаження всіх суддів, але не мають яких ключових тенденцій, не мають яких ключових, не мають конкретики в своїх предвиборних позиціях. Онлайн-інструмент має назву «Вибори-2019. За кого голосувати?». Він розміщений на сайті «Українська правда». Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на ЮА Миколаїв. 4 роки на посту волонтери відзначають річницю заснування посту для військовослужбовців. Цей день, 4 роки тому, ми відкрили двері нашої кімнати, яка має назву «Автовокзал Миколаївський пост». Ідея створення волонтерського, такого волонтерського проєкту відбувалася на якраз в цей час, коли розгорталися дуже активно військові дії, і дуже було багато і поранених, і кожен день неприємні були звістки з фронту. І ми, так як ми займаємося волонтерською діяльністю, окрім цього волонтерського поста, всі спілкувалися між собою і визначили пріоритет – це створення кімнати для військовослужбовців, яка вже на той час була створена у місті Харкові і місті Дніпро. Миколаїв був третім містом в Україні, де відкрилися волонтерські пости для військовослужбовців. На жаль, у нас немає тут, там, знаєте, я там таких там зручностей, але сама ця маленька кімнатка і дуже багато військових відзначають, що вона дуже гарна і вона наповнена вдячністю, наповнена любов'ю до військових. І всі ми, вся наша команда величезна. Дуже багато людей в місті Миколаєві чергували. Там з певних причин, там обставини, робота чи там щось ще там не чергували, але постійно приходять і допомагають. Приходять також нові люди, студенти долучаються, і це дуже здорово. Я буду дуже вдячний, якщо люди будуть також продовжувати підтримувати волонтерський пост, тому що він існує завдяки миколаївцям. У
У Вознесенську на вулиці Соборності внаслідок розгерметизації паливної системи загорівся автомобіль ВАЗ-2106. Травмованих немає. П'ятого липня в місті Вознесенську по вулиці Соборній виникло горіння автомобіля ВАЗ-2106. До служби порятунку повідомлення надійшло о 15:38. До місця події відразу направлено черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини по охороні Вознесенщини. По прибуттю на місце з'ясувалося, що пожежа виникла внаслідок розгерметизації паливної системи автомобіля. На гасіння було подано генератор піни середньої кратності і вже о 15:48 пожежу ліквідовано на площі 1,5 метра квадратних. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин о 18:30.